я вам покажу, де ми зараз живемо. Привіт, друзі! Я Юлія Маковка. Вітаю вас на своєму каналі. Це передноворічне відео, і я хочу поділитися із вами частинкою нашого різдвяного дива. Ми з чоловіком давно шукали можливості, щоб переїхати жити за кордон, і Бог почув наші молитви. Зараз ми в Чехії, у нас прекрасна робота, житло і люди, які нас оточують, дуже хороші, добрі до нас. І я про це все вам обов'язково розкажу, але по порядку. А зараз ми повернемося до теми різдвяно-новорічних свят. Отже, як ви знаєте, майже вся Європа святкує Різдво з 24 грудня. В Чехії ці свята називаються Ваноце. У них 24 грудня, це як у нас 6 січня, це святий вечір. А Різдво це вже 25-26 грудня. І Новий рік так само в ніч із 31 грудня на 1 січня. Отже, частину новорічних, різдвяних свят ми вже відбули. У мене, як бачите, мега різдвяний настрій. Я вже прикрасила декораціями нашу хатинку. І хочу зараз показати вам свої новорічні DIY. Сподіваюся, вам сподобаються мої ідеї декорацій і ви зможете також щось підібрати для себе. І хочу ще сказати, що родзинкою моїх декорацій була галузка з ламаної ялинки. Поламана гілка, така красива, не знаю хто, мені вже навіть забагато, але я собі звідси настрижу, візьму скільки потрібно для DIY. Якщо ви знаєте, раніше з моїх постів ми не купляємо живі ялинки, не рубаємо живі ялинки, у нас або штучні. А знаєте, де має бути ялинка на новорічні свята? У лісі. Але ми тут гуляли, і ця ялиночка була зламана. Я забрала її додому і зробила із неї дуже багато красивих декорацій. Мені вистачило однієї зламаної галузки на віночок для дверей різдвяний. У мене полишалися галузки, я ще в цю тарілочку їх отак позакладала і вийшло дуже оригінально. А також, коли ми сюди приїхали, тут був красивий такий підсвічник. Я здекорувала його цими галузочками і вийшла дуже оригінальна різдвяна декорація. Отже, не терпиться мені все це вам показати, з усім цим поділитися. І обов'язково пізніше, після цих DIY, у відео я вам покажу, де ми зараз живемо, тому що це прекрасна територія, тут природа, навколо будиночка 2 озера. І обов'язково розкажу про те, як нам живеться в Чехії, про людей, про, можливо, різницю у менталітеті і про всю цю атмосферу. І чекаю на ваші відгуки, на ваш фідбек. Отже, розпочнемо! Найперше із знайденої нами галузки я зроблю різдвяний віночок на двері. Це коло для декору я купила у Пепко, таке ж купувала і в Україні, воно коштувало в районі 20-25 гривень, а цей віночок коштував приблизно 80 гривень. Із нього я використаю галузки, горобини та шишки. Я вже настригла ялинкових гілочок довжиною 15-20 см. Спочатку я пробувала прив'язувати галузки до кола ниткою, але це було довго і все рівно нитки було видно. Мене такий варіант не дуже влаштовував, і я спробувала використати свій найулюбленіший та найдієвіший спосіб – клей-пістолет. І вуаля! Він справився із завданням на всі 100. Надійно фіксував галузки до кола і, звичайно, ніяких слідів його втручання у нашу роботу на колі не видно. Час від часу я відстригала галузки, які надто стирчали, а обклеївши віночок з усіх сторін галузками, я нарешті взялася за його декорування. Спочатку треба розібрати куплений віночок. Дуже добре, що галузки у віночку скріплені тоненькими металевими дротиками, вони мені обов'язково знадобляться в сьогоднішньому декорі. І так, намагаюся симетрично розташувати галузки та шишки. Ура! Віночок вийшов таким живим! Мені дуже подобається мій результат. Оскільки ялинкових галузок у мене ще залишилося, я вирішила підлаштувати цей підсвічник до новорічного столу. Спочатку я хотіла сховати його до літа, так як він у формі човника, принаймні я його так назвала підсвічник-човник, то він асоціюється у мене з літом.
Але надлишок галузок змусив мою уяву попрацювати і подумати, куди ж їх можна подіти. І результат мене приємно вразив. Я не хотіла псувати підсвічник і потім довго відшкрептувати клей від пістолету, тому тут його я не застосовувала. А використала ті металеві дротики, що залишилися у мене від купленого віночка. Спосіб прикручування галузок дротиками трішки довший, ніж спосіб приклеювання їх клей-пістолетом, але я і так прикрасила весь підсвічник за 15 хвилин, тож довгим цей процес назвати не можна. На завершення я вирішила по обидва боки додати по 2 кульки, більшу і меншу. З однієї сторони більша кулька блискуча, а менша матова, а з іншої навпаки. Додаю ще ось такий бантик, який довго у мене лежав і чекав своєї черги. От і знадобився. Як на мене, вийшло дуже вишукано і водночас так по-домашньому. А ось цей набір я купила в першу чергу заради коробочки. Також мене підкупив цей маленький гребінець. Всі мої гребінці дерев'яні, і я давно хотіла собі знайти такий маленький, щоб не займав багато місця в сумочці. А дерев'яна коробочка у формі серця, як тільки я її побачила, я знала, що зможу використати її у своїх DIY. Пам'ятаєте ці галузки? Вони залишилися від штучного віночка. Я хаотично розпихаю їх по коробочці, до речі, нічим не фіксую, а порожнину заповнюю новорічними кульками і виходить досить ніжно, романтично, а головне у різдвяному дусі. Це сердечко я точно поставлю на тумбочці у спальні. Для наступного DIY нам знадобляться біла нитка, голка, шкірка від мандаринок, а також олівець, картон та ножниці. Отже, я від руки намалювала на картоні ось такі зірочки, вирізала їх і вони у мене будуть замість трафарету. Тепер беру шкірку від мандаринки, прикладаю до неї картонну зірочку і буду відмальовувати контури олівцем. Але для того, щоб олівець добре малював по шкірці, а не подряпав її, його потрібно змочувати водою. Тоді лінії будуть чіткі, акуратні і після вирізання їх легко можна стерти вологою серветкою. Після того, як я перенесла зірочку на шкірку мандаринки, акуратно надрізаю ножницями по контурах малюнку, а потім пальцями відриваю вирізану шкірку. На деяких зірочках залишається контур від олівця, він легко витирається вологою серветкою. Велику зірочку відкладаємо у бік і за таким самим способом робимо меншу зірочку. Спочатку я хотіла зробити гірлянду із зірочок 4 різних розмірів, але мені не сподобалося, як вона виглядала на стіні. І далі я вже вирізала тільки найбільшу і середню зірочки. Коли всі зірочки готові, за допомогою голки я нанизую їх на нитку. Важливо нанизувати зірочки у той самий день, коли ви їх вирізаєте, адже потім шкірка засохне, стане надто тверда і пробити голкою, не пошкодивши зірочку, не вийде. Ось так, поступово, зірочка за зірочкою і виходить оригінальна гірлянда. Я повісила мандаринову гірлянду на стіну над тумбочкою. Ще додала маленькі декоративні прищепки, які ми купили того року в Німеччині. Саме їх не вистачало на цій гірлянді. На тумбу я поставила наше сердечко та дифузор із ароматом різдвяного дерева. Тепер і в спальні є легкий різдвяний декор. Так як у мене залишилися зірочки, я їх виклала на набір аксесуарів для ванної. Поступово наша хатинка набуває затишку. Завершальним етапом в декоруванні дому до Різдва було прикрашання вікна у спальні гірляндою. Найулюбленіший мій вид гірлянд – це гірлянда-нитка, адже вона супергнучка і нею можна прикрасити будь-яку поверхню. Вперше я купила таку гірлянду того року в Німеччині, і відтоді вона стала любов'ю на все життя. Це найкраща гірлянда, яку можна було придумати. Так як тюль на вікні у мене сіточкою, я вирішила проселяти крізь ряди гірлянду, вишиваючи свій візерунок. Цікаво вже побачити, як воно буде світитися в темряві. А це покривало ми купили перед святами. Чомусь воно нагадало мені фільм «Сам удома». А ось так виглядає мій труд. Треба набратися терпіння, але результат того вартий. Наче зірочки світяться крізь вікно. Такий вечір для піжам, теплого чаю та новорічних фільмів. Та-дам! Ну як вам ідея? Пишіть, чи сподобалося. Також хочу вам показати наші новорічні покупки, адже тут вони неймовірно красиві та дешеві. Перше, мабуть, що ми купили, нам найбільше запало в око, це були новорічні кружечки.
ось така прекрасна кружечка, вона коштує тут 90 корон, це приблизно десь 115-120 гривень наших. Пише Merry Christmas. Є у кружечки ситечко, щоб можна було заварювати чай. Тут є така кришечка, вона у формі оленячих рогів. Для того, щоб ця ручка не нагрівалася, вона силіконова. Дуже практично, дуже красиво, просто. Ну, я не скажу, що чай з цієї кружки смачніший, але настрій від чаювання якийсь більш святковий. Ще я вам хочу показати ось таку прекрасну коробочку, яку я зробила сама. Це подарунковий бокс із фотографіями. Отже, можна сказати, це як матрьошки, коли лялька в ляльці. Відкривається одна коробочка, потім і там в першому ряді випадають фотографії із стінок. На стінках коробочки ось тут є фотографії. Потім відкривається друга кришечка і на стінках другої коробочки є інші фотографії, і з третьої коробочки на стінках третій ряд фотографій. А в четвертій коробочці призначено для подарунку місце, там вже просто я запхала штучну солому, і ось так красиво все вийшло. Я хотіла це відео змонтувати на день народження чоловіка, виставити це окремим відео, як окремий DIY, але чесно, мені не дуже сподобалися всі варіанти освітлення, яке я знімала, яке я малювала олівцем, тому я колись пізніше ще перезапишу відео з коробочкою окремо. А поки що просто покажу якось такий варіант. В Ютубі також є відео, можна пошукати майстер-класи. І я тут дещо під себе вдосконалила, переробила, обов'язково ще запишу це відео з коробочкою. Але це дуже чудовий буде варіант як подарунку на Новий рік. Якщо ви задумувалися про подарунки на Новий рік, то ось такі чорні коробочки із червоними бантиками, вони будуть дуже-дуже в тему. А зараз, як і обіцяла, покажу місцевість, де ми зараз живемо. Біля нашого будиночку чудовий краєвид, доглянутий газон та прекрасний басейн. Чекаю літа з нетерпінням. Ось ми виходимо з цих воріт і йдемо цією стежкою. Тут справа повісили є термометр. Скільки сьогодні градусів? Сонце сліпить, я нічого не бачу. Здається, 6 градусів. Тут висять стенди фауна і флора в Пільському удолі. Тут Пільський удолі в історії, як воно виглядало багато-багато років тому. Такі продумані стенди. Нам дуже сподобався ось цей стенд. Тут всі види пташок. Під кожною є там віршик, пісенька. І зверху ноти, тобто позначається, як ця пташка співає. Ось ми звідси вийшли, там будиночок, вийшли, йдемо цією стежкою, помахай привіт. І ось тут вже розпочинається ця краса, ця природа. Вздовж дороги тут усюди побудовані ось такі різні якісь чоловічки. І ось тут озеро. Це перше озеро, яке знаходиться зліва від будинку. Краса. Боже, який прекрасний світ. Тут попереджають, що тут водяться дикі кабанчики. Ми ще жодного не зустрічали, але бачили сліди. Ну і тут є яблучка поставили, щоб тваринки могли їсти. Будувальниці. Дивіться, як все гарно. Летять нарешті. Мабуть, вони вже до нас привикли і нарешті їдять наш хліб. Яка краса. Дуже багато людей займаються скандинавською ходою, особливо ще таких старших людей дуже багато займаються. Тут постійно бігають люди, всі бігають, займаються спортом, прибігають сюди, тільки ми дуже сильно страшно ліниві і ще досі нічого з собою не робимо. Але я дуже сподіваюся, що ми вже колись нарешті візьмемося за розум. Як ви бачите, краса неймовірна. Але це ще не все. Ми підемо стежкою, тією, якою сюди приходять в основному люди прогулятися, і якою ми ходили кожен день на роботу. Тут зима взагалі на зиму не схожа. Тепло, як бачите, більше схоже на початок весни чи якийсь кінець осені. Прохолодно, звичайно. Снігу майже немає і його мені не вистачає, бо сніг я дуже люблю. Для мене це таки зима і сніжок – це така атмосфера.
Приємна зимова. Як ви, пан чоловік, вам без снігу не сумно? Ні. Ні? Бо ви то все розчищали, вам не сумно. Ось ще такий зайчик. Приємно просто йти так лісом прогулюєшся, там млин дерев'яний стоїть, там ще щось. Так що пішли зі мною, боцем, як кажуть чехи. Вчора був дощик, так гарно ми відкрили віконечко в спальні, слухали, як падає дощик. Тож сьогодні водичка трішки каламутна. Тут вздовж стежки всюди є лавочки. Дуже гарно, мені подобається ця лавочка, як вона прилаштована на каміннях. Пан чоловік, ви можете й посміхнутися трішки. Пішли вже додому. Я буду, слухай. Хочу ще розповісти про ось ці прекрасні два подаруночки, як вони у нас з'явилися. Отже, як я казала, у нас прекрасна робота і у нас там дуже хороше керівництво. Але була одна жіночка, яку ми спочатку дуже боялися, бо буквально перші дні вона нам зробила зауваження щодо нашої роботи, щодо нашої послідовності. І ми якось вже, як звичайно люди реагують, хотіли вже негативно ставитися до неї, думали, що це все було несправедливо. Але потім ми і самі зрозуміли, що ми не праві, що все-таки потрібно прислухатися до її настанов. Отже, ми один раз, два рази в день якби пересікалися із цією жіночкою, вона вже старалася посміхатися нам, була така привітна, але ми якось недовірливо ставилися до посмішок, до цих привітань, ми думали, що можливо вона не щира. Але вже працюючи так 2 місяці, все-таки ми вже почали розуміти, що насправді вона хороша і щира людина. А в останній день вона взагалі нас здивувала, вже останній робочий день перед вануцями, ми вже приходимо на роботу і вона дає нам ось ці такі пакуночки, тут свічка. Свічка, яку потрібно потім вдома запалити. І каже, це про Лілі, це про тебе, Іванджела, і ми такі щасливі. Вона каже, це, щоб ви пам'ятали, святкові ці дні в Чехії, наговорила багато приємних слів. Я була розчулена аж до сліз, бо було насправді дуже приємно і несподівано отримати якісь подаруночки від людини, від якої ми менше всього їх чекали отримати. І я хочу цим сказати, що не потрібно судити людей, якщо вони щось десь колись один раз вам сказали неправильно, там чи так, як вам не подобається. Адже люди добрі і навіть добріші, ніж ми собі можемо це уявити, чи деколи думаємо про них. І насправді нас її подаруночки дуже підзарядили в плані такої енергії, віддачі, що хочеться самим і далі щось ходити, робити добро і також комусь зробити такі приємні і несподівані речі. Взагалі, мені здається, що в Чехії люди просто люблять дарувати подаруночки, тому що власник будинку, в якому ми орендуємо перший поверх, він постійно нам щось приносить. Перед святами він нам приніс ялиночку на двір поставити, потім він нам приніс квіточку, щоб ми собі її вдома поставили. І також він на самі вже ці ванниці нам носить печення вже ще дотепер, вже ледь не через день він нам приносить печення цукрові. І ми вже з чоловіком відділи всі щоки, боки, животи, і точно після новорічних свят потрібно вже сідати на якісь дієти і займатися спортом, бо це вже неможливо. Ми не можемо відмовитися, викинути, звичайно, ми теж не можемо, але ми вже об'їлися точно цього печення на цілий рік наперед. Ще моя мама старалася і пекла печенька. Так що ви розумієте, дітей відгодовують як можуть. Ми тут не голодаємо, це точно. Бабусю, поглянь на мої щочки, можеш не переживати. Отже, що я хочу ще вам сказати, що ми дуже задоволені, ми дуже щасливі, нам подобаються тут люди, їхнє ставлення до нас, і вчимося також бути ще більш відкритими і щирішими, і більше посміхатися. Ми цього вам також бажаємо у новому році знайти свої дива або поставити свої чіткі мрії і цілі і вже нарешті їх добитися. І хочемо, щоб у вас також все було добре, щоб кожна людина знайшла своє місце, бо це дуже важливо, коли кожен знаходиться на своєму місці і робить те, що йому подобається. Дякую вам дуже за увагу, з вами була Лілі Маковка, і пам'ятайте, бо ці слова справді збуваються, все найкраще у нас попереду. Па!